Сьогодні з вами будемо готувати пиріг з динею. Нам потрібно 320 грам борошна, 200 грам дині, 4 яйця, 100 грам цукру та 2 столові ложки сметани. Яйця взбиваємо міксером. Порціями вводимо цукор та взбиваємо далі. Добавляємо сметану та взбиваємо далі. Обережно порціями вмішуємо в борошно та замішуємо тісто. Має бути як густа сметана. Тісто виливаємо у форму. Шматочки дині викладаємо зверху та занурюємо їх у тісто. Якщо у вас диня з заморозки, як і в мене, то її спочатку необхідно повністю розморозити. Ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось який він вийшов. Смачного!